Світлана, жителька Радомишля, розповіла, що за кермом щодня і давно чекала, коли відремонтують дорогу. Ми позитивно дуже ставимося до ремонту доріг, бо кожен день возимо дітей до школи, до садочка, то це певне якесь іспитання. Микола говорить, що через ями на дорозі постійно ремонтує автомобіль. А що останнє ремонтували? Все, ходову. Ви що? Кольоса ставлять у ямах по коліна ями. Ну, що тут казати? От найбільше, що страждає від таких ям в автомобілі? Ходова, стойки, кольоса. Ну, колеса – це найбільше. Володимир Тетерський, радомишльський міський голова, розповів Суспільному, що ремонт дороги Малин-Радомишль-Кочерів робили 2 роки тому. Це був такий невеликий ямочний ремонт. Капітальний ремонт вже давно не проводився. Ми створили дорожній фонд у громаді і, дивлячись на особливості законодавства, там не було законних підстав виділяти кошти з місцевого бюджету. Ми звернулися до підприємців і ми їм дякуємо за це, за те, що відгукнулися, зібрали кошти на цей рахунок. 830 тисяч гривень. Небайдужі підприємці із задоволенням допомагають, і це вже не першого року, співфінансуємо саме цей відрізок автомобільної дороги. Сергій Носов, керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Житомирській області, розповів, що ремонт розпочали наприкінці вересня. Бо саме тоді Радомишльська міська об'єднана територіальна громада змогла зібрати потрібну суму, аби на умовах співфінансування розпочати ремонт. Бюджет на співфінансування десь 50/50, як я сказав, десь 1 600 000. Ми працювали над цим питанням, ми зверталися до всіх територіальних громад Житомирської області з проханням допомогти нам співфінансування. Фінансування, але відгукнулась тільки Радомишльська ОТГ, і тільки зараз вони знайшли гроші на цей ремонт, і ми почали працювати над цим. Плануємо зробити ямковий ремонт на площі десь 1000 квадратних метрів. Представник підрядної організації Денис Орлінський, виконуючий обов'язки директора товариства з обмеженою відповідальністю «Главшляхбуд», розповів, що старе асфальтобетонне покриття зрізатимуть і облаштовуватимуть новий шар дорожнього покриття висотою у 5 сантиметрів. На сьогодні задіяно 4 одиниці техніки, але сьогодні ми виконуємо підготовчі роботи. Це холодне фрезерування старого асфальтобетонного покриття, фреза «Вірген» задіяна, погрузчик по типу «Бобкет», навантажувач і самоскиди. Зі слів Тараса Квачука, заступника начальника з експлуатаційного утримання та безпеки автомобільних доріг, за виділені гроші планують відремонтувати 20 кілометрів дороги. Перший етап – це асфальт, ямковий ремонт гарячим асфальтобетоном, яким було озвучено попередньо, це більше 1000 квадратних метрів. Другий етап – це ремонт пневмоструменевим методом. З допомогою спеціальної техніки буде проходити, він набагато є дешевшим. За менші кошти можна зробити більшу протяжність дороги, тому я думаю, що за виділене фінансування ми зможемо закрити близько 20 кілометрів від Київ-Чопа до Радомишля. За словами Дениса Орлінського, на виконані роботи з експлуатаційного утримання дають гарантійний термін у 2 роки. Ремонтні роботи планують закінчити у середині жовтня 2024 року. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.